Я все испортил, да? Ви хотіли день масляної, і зазвичай українці жили опудало зими, щоб скоріше прийшла весна. Ми вирішили, що ми будемо це опудало спалювати, щоб скоріше прийшла перемога. І коли ми робили цей друк, я спеціально обрала його портрет з журналу Time. Якщо пам'ятаєте, це 2007 рік, дуже відома фотографія. І тоді ця людина могла реально війти в історію як позитивний герой, але він обрав інший шлях. Якщо він обрав інший шлях, прийшов нищити наші домівки, наші сім'ї, наші судьби, то туди йому й дорога. Тому що, давайте? Давай. Надо бросити? Я дойду. Юра, воно там має гріти? Це не бензин, воно поки розгоріться. Ну, ти з тим вже створює? Спонсор поджигання, що ти... Чому не радуемся? Ура!